Друзі, марафон на першому повертається до ефіру для вас у студії працюю. Я, Віталій Гарнов та Віталій Мілевич. А з нами вже в студії зараз Олександр Вельмошка, військовий оглядач. Вітаємо вас, слава Україні! Доброго дня, героям слава. Традиційно цей блок ми присвячуємо оперативній ситуації на фронті. Але цей тиждень для нас в цілому він такий весь в очікуванні незрозуміло чого. Точніше кажучи, зрозуміло чого масованих ракетних атак з боку Росії по нашій енергетичній інфраструктурі, і не тільки понеділок цього не сталося вівторок цього не сталося, середа. Зараз четверг, чи є пояснення про цьому були інформація про те, що винищувачі злітали, щось відбувалося. Ось чи є у вас відповіді? Це що зараз? Відміна не буде нічого, чи нам всім варто бути готовими до цього в будь-який день, будь-яку годину? Нам потрібно бути до цього готовими. Чому Тому що ракет у них залишалося ще до 23 лютого достатньо для трьох чотирьох ударів? 23 лютого був один з цих трьох-чотирьох ударів, тобто у них залишилося на два-три таких масованих удари, подібних до тих, які були 23 лютого. Але росіяни не можуть робити такі удари досить часто, і для цього є пояснення, чому тому, що ракет у них досить небагато, вони не можуть їх підготувати. По-друге, для того щоб росіяни силами всього свого Воєнного комплексу і стратегічної авіації, і військово-морського флоту, і сухопутних сил, щоб вони зробили навіть еквівалент двох американських есмінців, а у Сполучених Штатів їх 68, росіянам потрібно напружуватися не менш ніж місяць. Тобто, ми бачили. Потужні ракетні удари там 15-17 листопада. Потім вони щось накопичили, завдали ще одного удару 23 листопада. листопада. Зараз вони досить виснажені з точки зору ракетного боєзапасу. Зараз вони досить виснажені з точки зору спроможності своєї стратегічної авіації, яка зараз налічує просто менше 100 Бомбардувальників Ту 95 та Ту-160. і тут я хочу нагадати просто одну дуже цікаву історичну паралель. Буквально вчора з'явилися новини про те, що Росія та Китай сувмісно провели спільні навчання з стратегічних бомбардувальників над Охотським морем. Це були стратегічні бомбардувальники ту 95, які були розроблені. В радянському Союзі ще у 50-х роках, та китайські стратегічні бомбардувальники, які є аналогами радянського літака Ту-16, тобто, це ті літаки, які були розроблені ще за часів Сталіна та Мао Угу. Тим не менш, от британська розвідка в останньому своєму звіті написала, що вони вважають, що ефективність стратегії Росії щодо знищення критичної інфраструктури України сумнівна, Мовляв, Росія вже використала на це значну частину своїх ракет і не досягла значного результату. Ну так, у наскільки там діб не було світла, потім все ну не все а значну частину полагодили, і якось там живемо. Тобто, от це не призводить до тих наслідків, до яких Росія хотіла б, щоб масовані ракетні обстріли призводили, звісно, Росія хотіла б досягти якихось таких наслідків, щоб ми сиділи без світла. Щоб ми зараз з вами не розмовляли, щоб нам було холодно, але вони цього не можуть. Вони не можуть навіть здійснити одночасний політ стратегічних бомбардувальників у кількості більш ніж 20 одиниць за весь час війни, за 9 місяців, вони були нездатні вивести у море у чорному морі більш як 6 одночасно стратегічних своїх кораблів-ракетоносців. Зараз у Чорному морі один у кращому для росіян випадку лише два таких кораблі. Чорноморський флот, у такому е, сенсі, як засіб для завдання ракетних ударів по Україні, він закінчився і є навіть дані, вони зараз не перевірені, але вони можуть бути достовірними згідно з технічними характеристиками ракет калібра. 15 листопада повідомлялися у росіян в їх пабліках про те, що вони застосовували для ударів по Україні надводні кораблі з ракетами калібр з Каспійського моря. Угу. Чому тому, що на Чорному морі вони бояться. Вийти просто з Севастополя, а на Каспійському морі є три ракетні корвети, які здатні завдавати ракетні удари з загальним залпом всього 24 ракети. До речі, чому російські кораблі бояться виходити в море з Севастополя? Буквально минулої ночі було це за американським часом минулого дня таке повідомлення американського військово-морського інституту про те, що атака на Севастополь 29 жовтня була початком нової ери застосування безпілотних засобів ведення війни. Морських безпілотників, ну вони мали на увазі морські безпілотники, але ми розуміємо, що коли вони кажуть, безпілотники взагалі, то це саме морські безпілотники. Щодо безпілотників, і в принципі, якщо продовжувати тему ракетних атак, що ж з повістки зникла тема іранських дронів Камікадзе, а також взагалі ця історія з тим, що росіяни мали отримати балістичні ракети. Що трапилось? Ці балалайки закінчились в них чи чому зараз не запускають такі дрони? Чому ми не чуємо про це взагалі? Тут є декілька причин. По перше, росіяни отримали у якості такої першої партії десь біля 400 таких дронів. Більшу їх частину протягом останнього часу просто тупо збили вони виявилися ефективними протягом перших кількох днів. Свого застосування, але потім Україна змогла самостійно та з зарубіжною допомогою знайти ефективні засоби їх знищення. Тобто ці дрони мали такі низькі технічні характеристики, які дозволяли їх збивати з зенітної артилерії, навіть з кулеметів та автоматів. Mm -hmm. Тобто вони виявилися дуже вразливими та вони... Могли використовуватися лише проти непорушних нерухомих цілей, тобто проти нерухомих об'єктів. На фронті їх не можна використовувати взагалі, тому що в нього перед вилітом треба вбити точні координати. Де українські ударні безпілотники? А ми бачимо їх у Севастополі. Ми бачили їх кілька днів тому у Севастополі та Балаклаві. Ми бачили вчора якісь безпілотники, про які повідомило з посиланням на українське джерело навіть одне з китайських державних засобів масових інформації, коли вони повідомили, але потім швидко видалили про удар дронами по Білгородській Народній Республіці. Українські ударні дрони є угу. вони є морські. Ми про них бачимо, чуємо з вересня. А це точно українські ми не бачили офіційних повідомлень від ВМС України. Але в Чорному морі використати такі дрони проти російського чорноморського флоту було просто нікому. Хіба що самі росіяни використали дрони проти свого Чорноморського флоту? Це інша друга можлива версія. Про розробку та Дуже вдалі випробування повітряних дронів дальністю більш як 700 кілометрів повідомляв Ук... «Укроборонпром». Mm. щодо ППО і Міноборони, і наші західні партнери неодноразово останній час наголошували, що наразі головна мета підтримки України озброєнням це забезпечити нас якісною системою протиповітряної оборони. У цьому розрізі йдеться про захист саме критичної інфраструктури, чи вони розглядають це питання ширше? Ширше відразу скажу ширше, тому що захист критичної інфраструктури це локальна задача захисту всієї України. Вона дуже важлива, але вона локальна. Виходячи з розмірів всієї України, ми чітко розуміємо, що будь-яких засобів протиповітряної оборони, навіть масштабів всього НАТО, недостатньо для того, щоб надійно прикрити там зі 100% результатом всю Україну. Але є дуже великі в цьому ділі успіхи. Ми бачили, що з 73 випущених 23 лютого по Україні ракет було збито 51, це дуже багато. Особливо для тої протиповітряної оборони, яка базується ще на радянських засобах, навіть не протиракетної, а протиповітряної протилітаків оборони, на які базується вся система ППО України. Давайте далі про зброю. Ось прекрасна новина з'явилася про те, що Пентагон уклав контракт на 1,2 мільярди доларів на виробництво на самс для України. Роботи будуть проводитись у штаті Масачусетс, але при цьому, що в мене виникає питання, вони можуть завершитись, і записано, що вони мають в документах завершитись п'ятий рік. 25-й рік, 20... Як це розуміти, взагалі, це що? Це значить, що Сполучені Штати розраховують, що ми будемо воювати до 25-го року, Ні. чи це після нашої перемоги ми маємо мати ось таку сучасну зброю? Ні. Це означає, що у сполучених Штатів, у країн НАТО загалом є. Ті чи інші промислові можливості, особливо у плані виготовлення високотехнологічної зброї, вони досить обмежені, угу. тому е, всі ці країни вони е, раніше цілком так собі розуміли, що є там певні терміни замовлень, певні терміни виготовлення цієї зброї, і швидше заводи, які це виготовляють, працювати не можуть. Тому, коли Сполучені Штати замовляють для України систему зенітно-ракетних комплексів, це означає, що вони фінансують це виробництво. Але це виробництво починається зараз з нуля, тобто потрібно виготовити і самі ракети, і їх пускові установки, і мобільні комплекси, і радарні станції визначення ціл, і всі інші комплекси цього зенітного комплексу. Це досить довго, тим паче, що заводи мають ще якісь замовлення у тій чи іншій черзі, ці системи протиповітряної оборони, і ІРІС-Т, і НАСАМС, які вже надали Україні, вони були надані з вже наявних запасів армії. Сполучених Штатів Німеччини та Надалі ну, наскільки я пам'ятаю, Арісте він виготовлявся, але він був вже десь на фінальній стадії. Так він Арісте він виготовлявся для армії Німеччини, але замість армії Німеччини він пішов до України. Угу. Тобто, армія Німеччини замість себе озброїла е нас. Озброїла Україну. Е Країни НАТО е вони е як би мовити, вони дуже прагматичні. Вони Постачають Україні озброєння, виходячи з того, що вони не ослаблюють себе, але всі країни, Європейські НАТО, в тому числі Великобританія, в тому числі Німеччина та Франція, як найсильніші в економічному сенсі, вони всі 90, ті та починаючи до 2014 року, вони дуже інтенсивно роззброювалися, і вони роззброїлися настільки, що зараз їм просто. Дуже часто нічого нам постачати. Вони самі сидять на голодному пайку. Тобто, ми бачили, що Франція, наприклад, постачає Україні свої самохідні установки Цезар, але вона їх брала просто зі складу своєї армії під гарантією майбутнього постачання до французької армії нових установок і передавала Україні, враховуючи, що на найближчі один, два, три роки французька армія залишається без артилерії. Зараз, наприклад, та сама французька армія за своїми артилерійськими можливостями, це приблизно 10% від артилерійських можливостей Збройних сил України. Щодо комплексів Петріот, які Німеччина запропонувала встановити у Польщі, Польща сказала, давайте взагалі краще їх взагалі в Україні розмістимо. Наскільки це ймовірно, і чи дійсно Петріот це такий геймченджер, який може змінити все? Петріот це система, яка Проєктувалася саме для протиракетної оборони, протибалістичних ракет. Вона застосовується таким чином з початку 90-х років на практиці, з війни у перській затоці. Вона довела свою певну ефективність на початку 90-х саме там, і вона весь час модернізується. Тобто, на відміну від насамс, від Хоук, від інших систем протиповітряної оборони, Петріот це передусім протиракетна оборона проти балістичних ракет, проти mm -hmm. тих ракет, які завдають Україні зараз найбільшої шкоди, але їх найменше залишилося в Росії оперативно-тактичних балістичних ракет. Чому? Виникла саме така ситуація. Ми бачили, коли кілька днів тому на території Польщі впали ракети, які, скоріш за все, були Росією спрямовані проти одного з енергетичних об'єктів України, який знаходиться приблизно там за 8 кілометрів від кордону. Тобто, в результаті або помилки, або успішної роботи протиповітряної оборони. Така ракета або її уламки впали на території Польщі. Звісно, у поляків є занепокоєння або навіть більше, щоб якось цьому протидіяти. Звісно, поляки, які поки що не мають таких сучасних систем протиповітряної та протиракетної оборони, як Петріот, вони пропонують Німеччині, яка вже має такі оборони. Системи надані від сполучених штатів передати їх Польщі у тому чи іншому вигляді дислокації. Один з варіантів, який запропонувала Польща, це розміщення таких систем протиракетної України, протиракетної оборони на території західних регіонів України для того, щоб Польща, Словаччина, Угорщина були захищені майже гарантовано від можливого російського ракетного удару. Спеціального чи помилкового що осмілиться НАТО так, розміщати, але є ось ще один технічний нюанс, про який е зараз через ці гучні заяви всі забули. Якщо такі е зенітні комплекси розмістити на території Польщі, наприклад, в одному кілометрі від кордону, це не порушує жодним чином е будь-якого нормативного документу НАТО. Це не повинно виник е, будь-якого офіційного протесту Німеччини, але це захистить повітряний простір Польщі, Словаччини та Угорщини та повітряний простір України на відстані приблизно 100-150 кілометрів від точки розміщення цих комплексів. Тобто вони з території Польщі зможуть збивати російські ракети так, над наприклад. Україно. Нашу Волинську область та Львівську область вони зможуть прикривати майже гарантовано. Mm -hmm. Давайте ще трошки про тему ракетних ударів <кій> у Туреччині. Зараз готові відправити до України була така новина кораблі електростанції? Вони, якщо я дивлюсь з матеріалів, вони можуть живити, якщо я не помиляюсь, майже до мільйона споживачів? Тобто, наприклад, таке місто, як Одеса, вони з легкістю могли би заживити такі кораблі. Чи можуть вони стати, виникає логічне питання? Чи можуть ось такі об'єкти стати новими цілими? Для ракетних ударів РФ. і якщо ми беремо до уваги, що це скоріше за все майно Туреччини, яка буде відправляти сюди, звісно, до цього треба теж відповісти. Досить комплексно: Одеса була вже заживлена електроенергією від аналогічних кораблів наприкінці 70-х, коли було обледеніння. і якраз в одеському порту в 79-му році стояли кораблі радянського космічного флоту. Від них заживили Одесу і декілька тижнів йшло таке живлення. Це з точки зору енергетики. Це можливо, Ті судна, не кораблі. Корабель це те, що має або озброєння, або вітрила. Ці судна, про які пропонувала Туреччина, вони дійсно можуть прийти, наприклад, у Порт Одеси. Та заживити Одесу, та, наприклад, Чорноморськ, Південний та ще досить багато населених пунктів у Луковицях. Загальна потужність трьох суден, про які йде мова, 300 МВт. Це третина приблизно потужності одного енергоблоку однієї української атомної електростанції. Це так би мовити, небагато в порівнянні. З усією можливістю української енергосистеми, але це дуже багато на той випадок, коли пошкоджена українська енергосистема, та Одеська область автоматично відключається від всього іншого. Тому що в Одеській області немає зовсім традиційної потужної генерації. Якщо такі судна, які є власністю турецьких компаній, та Турецьких юридичних та фізичних осіб, вони станують на рейд Одеси та подають електрику. Вони е от, просто 99,9% вірогідності, що будуть захищені турецьким військовим флотом, тому що це власність Туреччини. А це було б непогано а Одеса, а також місто Южний, місто Чорноморськ та їх порти, вони зараз. Юридично захищені від ракетних ударів тими домовленостями, які Росія в рамках зернової угоди підписала з Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною. Тобто розміщення таких суден електростанцій, воно може бути захищене в рамках тих домовленостей, які вже є. Це дійсно дуже важливо з точки зору енергетичної. Спроможності України і південної України, це дійсно важливо з точки зору Туреччини, тому що Туреччині дуже важливо, щоб Україна постачала зерно на світовий ринок. Чому Тому що Туреччина сама залежить від імпорту зерна з України? Туреччина дуже зацікавлена в тому, щоб все ж таки Росія заспокоїлась у кращому випадку угу. та припинила цю війну. І турецькі військові кораблі ще з початку дії зернової угоди, так чи інакше, але вони забезпечують спокій у Чорному морі. Ми це не досить так бачимо, але це є. Давайте поговоримо трохи про те, що відбувається не лише в Одесі, а й на інших ділянках. От зокрема, найгарячіше досі на Донеччині, де тривають кровопролитні бої, в інституті вивчення війни. До речі, вважають, що Бахмут став пасткою для росіян, що ЗСУ дають там окупантам відсіч. Хоча ті все одно продовжують відчайдушно досягти успіху. Давайте послухаємо цитату експертів Інституту вивчення війни і обговоримо. Російські зусилля навколо Бахмута показують, що російські сили вкорені не витягли уроки з попередніх компаній з великою кількістю жертв. Зосереджених на цілях обмеженого оперативного або стратегічного значення. З кінця травня російські війська постійно витрачають бойові сили на невеликі населені пункти навколо Бахмута. За наступні шість місяців вони домоглися приросту всього лише близько декількох кілометрів за раз. Отже, чи вдасться Збройним силам України витримати цей тиск навколо Бахмута? Однозначно, вдасться. І я поясню, чому. Тому що росіяни приблизно на відстань 50-70 кілометрів від лінії фронту під Бахмутом, в тому числі всі їх комунікації, всі їх шляхи логістики, підвозу боєприпасів, всі вони залежать від одного фактору: цей фактор Хаймарс. та інші аналогічні системи. Угу. Тому росіяни вимушені підвозити. Все необхідне для фронту дуже розосереджено. Вони не можуть зосередити там більш там 10-15 навіть вантажівок, не залізничних вагонів, а звичайних вантажівок боєприпасів в одній точці, тому що по ним неодмінно прилетить і все буде знищено. Це дуже велика напруга для їх логістики, яка е зазвичай залежить від залізниці, mm -hmm. але не зараз. Вони зараз не можуть залежати від залізниці, тому що куди вони приженуть на відстані досягаємості Хаймарса, залізничний склад з боєприпасами він буде гарантовано знищений. Okay. По-друге, у наступі, особливо у тому наступі за методикою Першої світової війни, давністю 110 років, за яким наступає Росія зараз на Донбасі. Росія втрачає приблизно в 5-6 разів більше людей ніж Україна. Тому Бахмут зараз це як Верден для Німеччини 1916 року, Це м'ясорубка для російської армії. Але при цьому росіяни зараз там біля Бахмуту зводять фортифі... фортифікаційні споруди. Ось буквально фото, як це виглядає? Ну і виникає логічне питання з якою метою вони це роблять, коли війна така динамічна, коли міняється з кожним днем, ось рух армії. Поясніть, у вас є пояснення, чому так відбувається? І ми ось бачимо е, на фото, яким чином це виглядає біля невеличкого села е, такі споруди. Для чого це яка мета? Будь-які фортифікаційні споруди, оборонні споруди виготовляються, е, будуються лише з однією метою оборонятися. Росіяни готуються до неминучого фіналу битви під Бахмутом, до своєї оборони там. Тому що так чи інакше, але у якийсь момент у них виснажаться сили, вони не зможуть там більше кидати свою піхоту у наступ хвиля за хвилею, як під Верденом, як під Пашендейлом. На заході вже ті фотографії, які були опубліковані кілька днів тому з Бахмутського напрямку, порівняли. З фотографіями Пашанделу 1917 року, і при цьому в тому ж інституті вивчення війни порівнюють що битву за Бахмут з боями за Сєвєродонецьк. Наскільки, на вашу думку, такі паралелі е, доречні? Е, вони доречні з точки зору методології, яку застосовують росіяни. Тобто, mm -hmm. можуть бути відмінності з географічних умов лінії фронту. На тому чи іншому випадку, але методологічно теж саме: Росіяни обстрілюють українські позиції з артилерії, як у Першій світовій війні, 110 років тому. Mm -hmm. Вони кидають хвилі за хвилею пехотні атаки, так само, як у Першій світовій війні. Вони не наважуються кидати туди. Якісь бронетанкові сили, тому що у українських захисників є дуже багато ефективних протитанкових засобів, таких як всі ці різноманітні ракетні установки. Навіщо їм Бахмут? Чому саме це місто? Чому вони, скільки вже там, кілька місяців просто намагаються в лоб саме там йти? Ну, так само, як у німців у 1916 році був Верден. Це спроба у одній точці. Як казав ще шліфен у XIX столітті переломити хід війни на фронті у, своєму, у свою користь, як шверпункт, mm -hmm. точка доступу? Mm -hmm. Все будь-яке інше пояснення от, просто не вкладається в мою уяву того, як можна досягти якогось результату з мінімальними втратами для себе. Але росіяни от, просто вперто. Кидають туди, от просто як у топку, все нові та нові там батальйони, бригади та інші от цих своїх чмобіків. Ну і це до речі, навіть по статистиці Генштабу ми бачимо, що от у листопаді було знищено в цілому за місяць 17 тисяч майже російських солдат та офіцерів. При цьому це рекорд за всі за весь час війни. При цьому втрати техніки. За цей же час Мінімальне. вони менші, набагато менші, ніж зазвичай. І от дійсно це свідчить Чому? про те, що вони просто там така м'ясорубка з автоматом в атаку. Чому? Та тому що коли піде російський танк, його чекає стугна, його чекає толу, його чекає там все, що й завгодно. А льодового солдати не жалко. А ось з'явилася також інформація про те, що від Генштабу щодо цього напрямку, що буквально, за даними до лікарні в Донецьку доставляють там, як мінімум за останній тиждень більше 700 поранених, і це не враховуючи втрати, які можливо існують кожен день. Ось так. ось так, таке закидання. А що ми бачимо? А що ми бачимо? Ми mm -hmm. бачимо, що за останні дні, кожного дня на те, що я кажу, на хороших русських перетворюється там від 400 до 700 осіб щоденно. Тобто вантаж 200. Поранених приблизно втричі більше, як мінімум. Частина з цього потрапляє у великі лікарні там, великих міст окупованих територій, таких як Донецьк, Луганськ. Дійсно. І когось навіть не враховують. З поранених перев'язали на фронт знову в атаку. Так, але при цьому дивіться в окупованій горлівці ось про перепрофілювали цивільну лікарню. Там зараз військовий шпиталь, а цивільних туди зараз не пускають. Лише ці військові, які отримують поранення, їх сразу туди одразу туди привозять. Закрита вона для цивільного населення. Медперсонал зараз працює лише. На них при цьому паралельно з цим з'являється новина, що в так званих ДНР та ЛНР відмовляється від подальшої мобілізації через, ну чесно кажучи, об'єктивні причини, що на шахтах просто не залишилися людей, які би могли працювати там з'явилися тому, тому, що тому що це дуже просто. По перше, ви підтверджуєте зараз мою тезу про те, що майже всі великі спроможні лікарні на окупованих територіях працюють на. Якесь лікування цих поранених, а їх в 2 три рази більше, як мінімум, ніж загиблих, а можливо навіть набагато більше. А по-друге, це те, що бойові дії спочатку весни ще вони просто виграбли з окупованих територій Донецької та Луганської областей. Всіх більш-менш е спроможних чоловіків. Ми бачили новини ще влітку про те, як там е мобілізували акторів, співаків, журналістів, е всіх інших, От просто мобілізували на фронт е вантаж 200. Ось так і про цьому е вже почали говорити, що треба чекати на нову хвилю мобілізації. На самій Росії. Це дві великі різниці на території окупованих ЛНР ДНР, так званих. Це одна реальність. Вони там вже дійсно виграбли майже всіх, хто здатен тримати зброю. Не там здатен фізично, не має якийсь досвід, а просто майже всіх. Вони дійсно планують у себе на Росії. Ми, Чергову хвилю мобілізації, яка може. Просто про це немає якоїсь офіційної інформації, але вона може затронути більш як мільйон осіб. А що трапилось? Ці навіть ще нормально не доїхали до фронту, а вже Та вони вже доїхали, їх вже немає. Вони вже повернулися. Дійсно. Е, чому? Тому що ми бачимо, якщо е, От просто цифри. Ми бачимо зараз російські втрати безповоротні у вигляді вантажу 200 майже 89 тисяч осіб. За звичайним співвідношенням вбитих та поранених, за досвідом Першої та Другої світової війни, це мінімальне співвідношення десь три рази. Тобто, якщо майже 90 тисяч, то повинно бути не менш як 270 тисяч поранених. З цієї кількості 270 тисяч поранених не менше половини, тобто 135-140 тисяч, це ті, які не можуть більше ніколи повернутися на фронт чи взагалі до нормального життя. Mm -hmm. А ще залишається там 130-140 тисяч поранених, з них ну, третина може повернутися на фронт. З інші там, їм ще треба лікуватися та лікуватися. Mm -hmm. а тому російська армія, яка на початку війни мала до трохи менше 400 тисяч чоловік сухопутних військ, склади бронетанкових військ, піхоти, мотострілків, десанту, морської піхоти. А ми що бачимо 90 тисяч лише загиблих, 270 тисяч поранених, серед яких більша частина не може повернутися в. Навіть зараз через 9 місяців на фронт, та сухопутних військ Росії вже більше немає кадрових, тим нічим та ніким воювати. Що змінили на фронті ось ці російські чмобіки, окрім того, що збільшилась кількість вбитих? Там більше нічого. Тобто, це люди, які не можуть вести як професіонали якісь бойові дії. Вони не можуть отримати навіть належне командування, тому що за свідченням того ж американського інституту вивчення війни, ще там два-три тижні тому майже всі російські офіцери нижнього звена, лейтенанти, майори, капітани. Тобто, ті, хто командує там взводом, ротою, батальйоном. Вони або вже загинули, або їх десь лікують. Їх немає на фронті, їх немає навіть на навчальних частинах. Тобто отих от чмобіків немає навіть кому навчати. Давайте з вами зовсім коротко, ось все ж повернемося трошки до ситуації на півдні. Там зараз в Херсоні буквально сьогодні лишили їх без світла після ударів. При цьому є інформація, що і Збройні сили України роблять бавовну ворогу навіть на позиціях за Дніпром. Президент Володимир Зеленський на днях казав про те, що можливо щось готується від росіян на запорізькому напрямку. А що можете сказати щодо ось цієї зони, цього частини фронту? Що я можу сказати? Росіяни вже досить давно, майже відразу після відступу з Херсону. Вони закріплюються навіть не по лінії Дніпра. Вони закріплюються на 20-30 кілометрів від Дніпра, тобто за дальністю пострілу звичайної артилерії, такої як там артилерія радянського зразка, чи натівська там, наприклад, як установки М Три Сімірки. Угу. Тому росіяни можуть впливати, обстрілювати Херсон з далекобійних РЗВ. Так само, як вони обстрілювали Миколаїв кілька місяців поспіль. Тобто, це далекобійні разиве смерч ураган, це переобладнані ракети С-300, які останні можуть досить точно влучати там у радіусі 20-30 метрів. Таким чином вони можуть вражати енергетичні об'єкти та руйнувати ті підстанції, які там ну досить кустарно відновили зараз. Але є одна відмінність. Чому росіяни закріплюються не по Дніпро, а за 20-30 кілометрів? Тому що дальність пострілу звичайної української артилерії не залишає їм жодного шансу зробити там навіть якийсь ДОТ. Тому що звичайна українська артилерія, навіть при обмеженій кількості пострілів на такій відстані, не дали їм вже можливості так закріпитися, тому вони закріплюються на тій відстані, в якій вони опиняються на дальності пострілу лише деяких артилерійських системах ствольної артилерії та хаймарсів. Вони mm. закріплюються і будують укріплення навіть у північній частині Криму. І зараз навіть у той Перекопський перешеєк який є єдиним таким природним сухопутним шляхом до Криму, він є вже у зоні досягаємості Хаймарсів. Ну мені здається, що ці укріплення у Криму і там в Білградській області, в Курській, де вони там ще їх будували, це вони мають ще й психологічний ефект, щоб показати росіянам, що дивіться, це народна війна, а не десь там. У Білгородській там чи іншій області, так, у Криму це зовсім інше. Росіяни намагаються спробувати зробити те, що не робив ніхто та ніколи, тобто вони спробують утримати Крим на тих шляхах, які ведуть до Криму. Угу. Ми пам'ятаємо з історичного досвіду всі війни Російської імперії. З Османською імперією та Кримським ханством ми пам'ятаємо громадянську війну у колишній Росії. Ми пам'ятаємо Другу світову війну і бачимо висновок: що будь-хто, хто намагався обороняти Крим, він зазнавав поразки. Тому що той, хто наступав на Крим, він завжди отримував перемогу. Олександре, дякуємо вам за таке розлого пояснення ситуації на фронті. Нагадаю, нашим. Слухачам та глядачам, що ми говорили про оперативну ситуацію, що змінилося в Україні за останню добу, з нами був Олександр Вельмошко, військовий оглядач. А наш марафон, після невеличкої паузи, повернеться до ефіру.